Друзі, є група в Вайбері, можете додатись, там є вся інформація, який номер заходить, який... У нас все хорошо, моти говорить, все хорошо. А коли можна буде прийти забрати? Скажіть, а корішки можна забирати? А? Корішки можна забирати? Корішки забирайте після 17. Проконсультируйте, ми тут зареєстровані, але не зареєстровані. Всі апаратури. Прошу, ні, підійдіть.